Хочу попросити до мешканців Хмельницького, ті, які хочуть відвідати концерт і купили ці квитки, щоб вони зберігали спокій, не велися ні на жодні провокації, які тут можливі. І прийшли і виконали своє право і свою можливість відвідати даний концерт. І також я сьогодні відправив листи до Національної поліції у Хмельницькій області, відправив листи до Служби безпеки України і прошу їх також офіційно, щоб вони посприяли в забезпеченні порядку біля філармонії під час проведення даного заходу.